Бакотерапію впроваджують на Хмельниччині. Це реабілітаційна програма для ветеранів. Вона складається з мандрів подільськими товтрами, ароматерапії, різб'ярства та спілкування з психологами. Про переваги такої допомоги дивіться далі. На вході нас зустрічає дід Гурай. Власне, його вирізьбив Дмитро, це теж військовий ветеран. І принагідно дуже крутий скульптор. Сільська садиба «Дім мандрівника» на Бакоті із перших днів війни прихистила десятки вимушених переселенців. Нині тут живуть і проходять реабілітацію військові. Щось нове, то завжди цікаво і завзято. Коли треба завершити справу, то вже не так цікаво, так? Коли дивишся на цих усміхнених чоловіків, важко повірити, що вони пережили важкі бої, поранення і смерть побратимів. Їхній нинішній стан – результат роботи психологів. Розказуємо людям про те, як стрес впливає на організм, що таке травма, як саморегулюватися в першу чергу. Та? Тому що стрес – це щось, що в першу чергу впливає на наше тіло. І якщо знати, як тілесно себе врегулювати, то наслідки значно не такі погані. За три дні чинні військові і ветерани відновлюють емоційно-психологічний стан, зокрема під час занять різдвярством. Гарно, один одному не заважають, допомагають, дивляться і працюють в команді, супер. А ще військові дізнались про цілющі властивості лікарських трав. Мальва лікарська, мавританська, і ви зараз поправите здоров'я своїх бронхів, шлунка, так що цей чай ще дає запах вареної кукурузи і присмак вареної кукурузи. Дуже цікавий. Він створив кольори українського прапора. Бійці ходили в піші походи, відвідали скельний монастир, займалися йогою, відпочивали біля Дністра. Така терапія справді допомогла відновитися. Люди розслабленіші, контактніші, усміхненіші. І для них це значимо. І для нас відповідно. Роман захищає країну із 2016 року. Каже, лише тут, вперше за роки війни, згадав, як то посміхатися. До цього, як я сюди їхав, я був емоційно виснажений повністю. Ну, були якісь там думки непонятні в голові, те, що безпокоїло, був злий, озлоблений, края. Зараз за цих три дні, правда, все змінилося. Я такий заряджений енергією, це просто, це емоційно просто і духовно, і взагалі. Навіть не можна сказати, наскільки це приємно і класно. Про цілющий вплив бакотерапії каже і батько трьох дітей Артем. Він пішов на фронт добровольцем у перші дні повномасштабної війни. Ця реабілітація – це як шлях до знайти себе. І я скажу, що на сьогодні вона мені дуже допомогла. Тому що вчора у нас була, ми пройшли 12 кілометрів, і в нас була така, вправа. Ми мали мовчати, йти і думати про життя. І це те, що мені було потрібно. Дім мандрівника на Бакоті – особливе місце, впевнений господар садиби. Бакота – це таке унікальне, своєрідне поєднання тої дикості природної, тої незаїждженості, дуже величезна історичність місця, починаючи ще з дохристиянських часів. Це місце сили, до котрого з'їжджаються зі всієї України люди. Триденну реабілітацію бакотерапію планують розширити. П'ятиденний курс одночасно на 20 військовослужбовців готує профінансувати українські та іноземні організації, а згодом запрошуватимуть цілі родини військових. З вірою в перемогу, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці телеканал «Інтер», єдині новини.